Привіт! Сьогодні хочу порекомендувати вам нашу спільноту у Facebook. Посилання на спільноту ви знайдете в описі під даним відео. Спільнота стане в нагоді всім тим, хто шукає спілкування з такими ж людьми нашого покликання, як всі ми. Тут люди дуже багато дають порад, дуже багато людей шукає порад, просто ділиться своїми перемогами, своїми якимись звершеннями і всім іншим. Загалом, не витрачайте часу дарма, заходьте до нас у спільноту. Подавайте заявку на вступ, ми вас, звичайно ж, приймемо, звичайні правила самі прості. І все, і ви у нас у спільноті. Також для всіх бажаючих, хто має бажання, можете придбати сувенірну продукцію з символікою нашого каналу, яку ви знайдете теж у нашій спільноті. Привіт, Україно! Коротеньке відео про те, як ми знову по колу обростаємо удобривами насінням і навесні знову вкинемо його в землю. В даному випадку трошки розповім вам про селітру з Сєвєродонецько-Луганської області в мішках 7700 гривень. Трошки платили раніше, отримали сьогодні. Це ми взяли на підживлення озимих зернових пшенички ячменю весні 2020 приблизно з розрахунку 140 кілограмів фізичній вазі сівалочкою будемо вносити. Приблизно, я думаю, десь березень, місяць, так. Ну, це по минулому року. А в цьому році подивимося, бо якби, ми зиму ще не бачили, ось дивіться, Бог зна, що робиться. Як так жити, я не розумію. Взагалі догралися. Вже людство догралося поповній. Отже, бігбеги нам от не з руки були, бо розвантаження, завантаження це окрема тема, якби, яка нам ну, незручно загалом. І мішочки доброї якості, плотненькі. Коротненько будемо їх відкривати, як кожного року, і вони нам знадобляться ще в майбутньому. Тому взяли саме в мішках. Там, по-моєму, на 100 гривень чи на 200 гривень дешевше в бігбегах. Ну, якби таке собі задоволення. В планах в майбутньому хочеться, звісно, ще взяти кілограмів по 100 з розрахунку на гектар, селітри або е, сульфатоамонії, або звичайний селітр для посіву кукурудзи і соняшників. Ну, це вже по-дальшому, я думаю, зніму, покажу в відосі, якщо буде. Дякую за перегляд. На цьому будемо прощатися. Підписуйтесь на канал, коментарі, що там у вас нового, що там обростаєте, добре у мене обростаєте. І до нових зустрічей!